Фаєри, десятки автомобілів та запал в очах. Львів'яни на чолі з кандидатом у президенти Юрієм Дерев'янком вийшли на підтримку законопроєктів про доступне розмитнення авто. Серед пікетувальників і Володимир каже, за новими правилами, аби розмитнити свою машину, йому доведеться викласти з кишені 4 тисячі доларів. Ну, якщо його вартість в Польщі з реєстрації, я вам пояснюю, з реєстрації, бо в мене автомобіль є зареєстрований на мене безпосередньо, на техпаспорті, виходить десь порядку 700 доларів. Законопроекти 95.18 та 95.19, які зареєстрував Юрій Дерев'янко, передбачають розмитнення автівок для українців за 10% від митної вартості. Все задля того, щоб кожен міг розмитнити будь-який автомобіль. Ми рахували економічний ефект. 23 мільярди гривень не йде тільки у перший рік від бюджет. Яким чином? 14 мільярдів 200 мільйонів за розмитнення, плюс 8 мільярдів 800 мільйонів від тільки 1 мільйону автомобілістів, які фактично вже мали автомобілі на перше число. Відтак кожен українець зможе мати власне авто і бути економічно активним. І тому кандидат на пост президента України Юрій Дерев'янко закликає обласні та місцеві ради звернутися до парламенту та підтримати ці законопроекти. Такі ми вже звернення маємо по багатьох обласних радах по Україні, багатьох навіть районних і міських радах. І це дуже важливо, тому що українці мають жити в Україні, мають працювати в Україні, і не треба їх душити сьогодні цими здирницькими ставками, які є. Через чинні ставки навіть зі знижкою від держави свої автівки розмитнили лише 20% власників. Натомість тих, що із цінами не погодилися, майже мільйон. Я автомобіль купував в Німеччині, в Польщі за розмитнення я заплатив 350 злотих, щоб поставити його на облік. Чому я в Україні змушений платити 3 тисячі євро? А я поставлю на городі, нехай стоїть. Реально. Тобто я її продавати не буду, виганяти за кордон теж не буду. Нехай собі стоїть на городі. Сотні тисяч автівок не простоювали на городі. Потрібно, аби Верховна Рада схвалила ці законопроекти. Або ми отримуємо підтримку і переконаємо це зробити ближчим чином. Якщо ні, українці будуть мати другий шанс. Будуть президентські вибори, будуть парламентські вибори. Треба цю банду гнати геть, всіх переобирати і голосувати за тих людей, які хочуть це втілювати. Опісля автомобілісти вирушили колоною вулицями Львова. Співавторами законопроєктів стали 80 різних громадських організацій та ініціативних груп з цілої України.